Сьогодні виповнилось 80 років Вікторові Горбенку, колишньому очільнику міського управління комунального господарства. До ювілею шанована людина отримала нагрудний знак за заслуги перед містом 2-го ступеня. Опісля справ приємних – клопоти буденні, перспективні. Ми не бачимо сьогодні достатньо серйозних складностей, зв'язаних з технічним станем або з технічною підготовкою ворога. Весь вопрос начала отопительного сезона зависит напрямую от тех людей, которые представлены здесь, и напрямую зависит от тех потребителей, которые получают услуги и своевременных расчетов. Это единственное на сегодняшний день условие для начала отопительного сезона. В першу чергу увага прикута до теплогенеруючих підприємств, адже вони – джерело тепла в оселях криворіжців. Відкрито магістральний квартал, який просить його 95%. Виконано ремонт теплових сітей магістральних кварталів и разводящих сетей от ТРП в объеме 72%, подготовлено тепловых пунктов 74%, 52 тепловых пунктов. Разом з тим, заклади освіти 100% готові до опалювального сезону. З лікарняних закладів лише 3 досі не отримали паспорти готовності. Олександр Катриченко акцентував, що до 22 серпня бюджетна сфера мусить повністю підготуватись до осінньо-зимового періоду. Ще одне питання, яке набуває усе більшої актуальності – оформлення субсидій. Адже саме державна компенсація допомагає споживачам не заганяти себе у боргову яму.